Так. Доброго дня, мене звати Ганна Ленчовська, я виконавчий директор Конгресу національних громад України. І я дуже рада сьогодні представити нашу виставку «Разом» про права та історію національних громад в Україні. Цю виставку ми робили спільно з будинком Анни Франк, який знаходиться у Нідерландах. І, власне, цей будинок Анни Франк, він є ініціатором таких пересувних виставок, на яких екскурсоводами працюють самі молоді люди. І нещодавно вони теж в Чехії зробили таку виставку про ідентичність. І ця виставка в Чехії нас надихнула на український проєкт. В українському проєкті брали участь мої колеги Олександр Войтенко та Кіра Крейдерман. І нас дуже порадувала молодий дизайнер Дана Верстак, яка придумала концепцію дерева. І кожна наша національна громада, вона представлена у вигляді дерева, коли одна половинка дерева – це історія інтерв'ю з молодою людиною про її роздуми, з того, як вона живе в Україні і, власне, що, як вона сприймає це життя в Україні, в якій школі вона вчиться, яку музику слухає. Тобто, власне, звичайна молода людина. І інша половинка дерева – це фотографії і короткі факти з історії цієї громади в Україні. Наша мета – це показати українським підліткам і молодим людям, що Україна завжди була багатокультурною державою. Що деякі нації, ну, зокрема греки, вірмени, євреї, жили в Україні і здійснили значний внесок в те, що зараз є Україною, далеко до того, як з'явилися, власне, українці. Тут вже жили представники інших національностей. І зараз ми нарешті маємо незалежну державу, в якій ми можемо, ну, власне, гордитися тим, що зараз ми можемо зробити в нашій своїй незалежній державі, яку ми вперше отримали в історії. А в цій виставці у нас найскладніше завдання було це зробити тексти короткими. Спочатку нам допомагали писати тексти вчителі, але ми подивилися на тексти, які вони пишуть, і вони були дуже схожими на шкільний підручник. І ми вирішили від цього відмовитися. І тексти, які подані зараз, вони насправді є дуже короткими і інколи такими контроверсійними або у вигляді запитання. Наприклад, на російській панелі у нас є Микола Гоголь, і під ним є коментар. Пікассо – це іспанський чи французький художник, Азнавур – це француз чи вірмянин, ну і Микола Гоголь – це російський або український класик. То ми не даємо інформації, там, ні дат народження, ні що він написав, просто запитання. І так побудована майже вся виставка. Ну, наприклад, на кримсько-татарській панелі у нас є карта, в якій позначено Крим до 40-го року. І там молода людина не знайде назв, які вона знає зараз. Там «Приятне», «Лучисте», «Сонячне». Таких назв немає. Але там є «Карасу-базар», там є «Джанкой», там є «Салтик». Там є кримсько-татарські назви, які двома указами були абсолютно всі зняті. І зараз в Криму залишено лише буквально кілька назв кримсько-татарської мови, хоча такі назви там були завжди. Даємо лише цю карту, і молода людина, ну, ми сподіваємося, що вона задумається, а що ж це за карта, що ж це за якісь назви, чи це взагалі в Україні, може це десь там в Туреччині, чи в Казахстані, що це воно таке. Тобто мета – це провокувати запитання, і навіть ми будемо пропонувати школярам тренінги, які будуть проводити наші молоді екскурсоводи, які є набагато старшими від школярів. І ми там використовуємо теж фотографії з наших панелей. Ми роздаємо школярам ці фотографії, я можу, до речі, показати їх сьогодні. І кожен отримає фотографію, і потім він повинен буде знайти її на стенді. Ну і сам, власне, прочитати, що ж це за фотографія, про що вона. І потім, коли вже буде йти екскурсія, не екскурсовод буде розповідати про цю фотографію, а сама дитина, один з однокласників, скажімо так. Ну, взагалі, психологічні дослідження показують, що підлітки набагато більше довіряють своїм одноліткам, ніж старшим людям. І ми вирішили, власне, використати такий момент.